Цього року було прийнято рішення, оскільки діти очно навчаються 3 години в школі, це основні предмети, що всі годувати 1-4 класи ми не будемо. Але при цьому місто розширило перелік дітей пільгових категорій, які будуть отримувати гарячий сніданок або обід за рахунок міського бюджету. Вартість його підвищили. Тепер сніданок у нас 55 гривень, а обід 80 гривень. Діти, які навчаються в першу зміну пільгових категорій, отримують сніданок. Діти, які навчаються у другу зміну, отримують обід відповідно до пори суток. При цьому до цих категорій, крім тих, хто зазначені в законі, це малозабезпечені родини, діти з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, інші категорії зазначені законом. Ми додали ще дітей військовослужбовців, які є учасниками бойових дій. Тому батьків ще є час донести або копію посвідчення одного з батьків, у якого є такий статус, або іншу довідку від військового командування, яка у вас є в наявності, і дитину будуть забезпечувати за рахунок міста гарячим харчуванням один раз на день.